Всім добрий ранок. Сьогодні субота, і я приготувала такі налиснички з вишнями і позакрутила їх, посмажила ще на маслі і полила гущенкою. Ще круто, коли поливати шоколадною гущенкою зверху, але хтось вчора її всю з'їв. А я собі зробила, я вже поїла блінчиків. Так, Яська з вишнями не любить, вона собі просто з гущенкою. А я собі ще зробила такий, дала туди багато лимону, видавала і залила то кипятком. Дуже смачно. Смачного. І купила вчора собі журнальчик «Бурда». Буду зараз дивитися, може щось собі пошью, щось виберу. Не знаю. Я пошила собі, до речі, одну таку класну домашній одяг такий. Штанішки, шортики і блузочка на зав'язку з мережами. Покажу вам потім. Класно вийшло. Все, всім смачного, хто зараз їсть. Так воно в розрізаному вигляді. От вишенька. І заходжу в свою гардеробну кімнату. І, як вам говорила, покажу цей костюмчик домашній, який я пошила. Ось він такий. З такої, це тканина віскоза. Вона така от з кониками сірими. Таке сіре мережеве. Вона йде по блузочці донизу, ось так от, на запах, внизу мережево, вокруг шийки мережево, тут на зав'язочку і штанішки, ось такі. І до, так от воно здалеку виглядає, я потім фотографію вставлю збоку десь, і ось такі шортики ще. Шортики внизу з мережевком. Штанішки без мережевка. Тому що якось на мені. Ми так подивилися, так от мені більше подобається. А шортики зробила з мережевим. Ось так вони йдуть. Це перед, там зад. Ось. Я давно шукала таку піжамку, хотіла купити, не знайшла і вирішила собі її пошити. Ось така краса в нас за вікном. Сьогодні неділя. Падає сніг. Прикол. Ми вже прибрали на подвір'ї, якраз Юрка ще вчора покосив траву. Бо сусід сказав, що якщо буде не покошено, то на весну буде жовта. То що вчора встиг покосити. І з бісідки позабирали штори. Якраз це вчора це зробили. Позабирали штори, що тільки картини познімати треба. Так що прикольно, зима така класна. Зараз будемо снідати. Ще їх заберуть. Які вони нас снігом засипали. Вони вже все. Ти думаєш? Так. Може ще відійдеш. Боже, як класно, дивіться, який сніжок на. О, ти вже ліпили щось навіть? Так. От я тут не буду до нас піти. Буде, проходу нема. Це так ліпав сніг. Я на так вчора хотіла снігу, що аж забагато, напевно. А чого ти шапочки не взяла? Мокра? Ми так бавилися з Олегом, що це мокре. Життя мокре, шапка мокра. А де ми ще не погоді? Конечно. А ви теплі. Погода обалденна вообще. Олежик лишався в нас з ночовкою, і зараз ми веземо Олежика до Юриної сестри. Ну, їдемо в гості. Татко, ти хочеш новорічних свят? Так. І я хочу. Христинки кокошка народила щенят. Зводи фотографії які. Коко, ти позуєш? Тільки що так чемно лежала. Три хлопчика чорних. Ти знайшов там сіську? Ти тішиться, бідний. Ось такий тлин-тлин-тлин. Найшов. Боже, як це прикольно. Ти ж знайшов чи ні? Так. Та знайшов, і то знайшов. А менше?
Боже, верх ногами, дивися. Святик пляцок готує. Яблучка і сир бігом розроблю, і в духовочку. Якраз поки загріється, буде супер. Моя лялька сидить. Яка ідилія. Коко Шанель Мадемуазель. Такого кірспанієль, а її Христинка назвала Коко. Це від назви Коко Шанель. І завжди є самий слабенький щенятко. От воно у нас тут одне. Ми взяли там тих, що такі міцніші. Ми їх поставили на місце в коробочку, а залишили отого слабенького хлопчика, щоб він собі добре поїв. Бо ті от хіленькі собі самі раду не дають. Що шкода так, ну. Нарешті наїсться, знаєш. Бо там ті такі шустрі, вони хап-хап і дивилися, лапами порозпихали і все. Відбирають, як має бути. І сьогодні я забрала свої візиточки, мені вже зробили. Ось так вона виглядає. Дуже мені подобається. І мені зробили те, як я хотіла. Ось. Я зробила 200 штук. І під мої коробочки, от вони так досить. Дуже гарно пасують до моїх коробочок. І взагалі мені дуже подобається цей дизайн. Тут тоді пірічко. Ось так. Так що я вже маю візитку. Тут написано Шептишин Тамара. Декоративні ляльки ручної роботи. Мій номер телефону. Фейсбук сторінка. Інстаграм сторінка. Ютуб сторінка. І почта. Так що якщо комусь цікаво, звертайтеся, буду рада вам пошити лялечку, чи зв'язати якусь іграшку ялинкову. Так, прийшли поїсти в Томатіні, це Вікторія Гарден. Перший раз замовила тут салати, говорять, великі порції зараз принесуть, подивимося. Я замовила якісь з баклажанами, Юрко теж, і ти ще що взяв? Ще якусь страву з м'ясом, макаронами. Роблю. Зараз я в'яжу такі сніжинки, ось таку маленьку, велику і півника, так як буде рік півня. Це ялинкові іграшки. Так, вони будуть на ялиночку, і тут буде робити ще таку стрічку з органзи, камінчики, ось такі, і якісь такі буду додавати. І ще буду їх крохмалити. Щоб вони були, ну, щоб вони так стояли гарно, мали, набрали форму і були такими цупкими. Ось. Так що в планах ще маю іграшки зробити ялинкові. І, до речі, бачила в продажі в Сільпо таку зірочку. Дуже дорога вона була. Одна іграшка коштувала 160 гривень, вроді би. Там від 120, якщо така маленька, то там була 119, велика 170. Півник теж там трошечки там. Якщо ще хтось в'яже гачком, то напишіть мені в повідомленнях, мені буде дуже цікаво, чи багато у нас таких рукодільниць є, які гачкують. Так. І знову сніданочок. Сьогодні середа, і Юрчик приготував нам такий прикольний сніданок. Він називається англійський. Англійський сніданок. Тут йдуть бекон. Ой, не бекон. Що це є, Юрчик? Кабаноси, фасолька, яєчко, хлібчик підсмажений на сковородці і помідорчики. Все, хто зараз снідає, всім смачного. Я, напевно, у мене відео складається тільки з їжі переважно. Ну, яке так є.